Тим часом у селищі Гребінки на Київщині люди б'ють на сполох через закриття головної будівлі районної лікарні. Вона не працює вже третій тиждень. Відчиненими залишились лише первинна та друга ланка медичної допомоги, головне відділення порожнє, лікарі звільнились через брак фінансування. Для представників ОТГ сума на утримання медичного закладу виявилась непідйомною. До лікарні завітали народні депутати з фракції «Батьківщина» та пообіцяли вирішити питання протягом місяця. Ми приїхали сюди сьогодні. Ми були місяць тому у Васильківській лікарні саме для того, щоб не допустити закриття цих медичних установ, і піднімаємо ці питання на різних рівнях і у Верховній Раді, і спілкуємось з урядовцями окремо, і з міністром також.